5 квітня. Як з'явилися імена квіточок? Я тебе викупив. Я покликав ім'я твоє. Мій ти. Ісаї, 43 розділ, 1 вірш. Тітка Валя повела дівчинку Софію до ботанічного саду. Дивись, це троянди. А ось тут півонії. Ось ніжні флокси та гордовиті іриси. Розповідала тітка Валя, показуючи дівчинці чудові квіти. Раптом Софія запитала. А як з'явилися імена квіточок? Гарне запитання, Софія. Похвалила дівчинку тітка Валя і почала свою розповідь. Багато назв квітів пов'язані з давніми сказаннями. Часто імена давали, дивлячись на властивості квіточок. Наприклад, айстра з грецької зірки. Суцвіття айстри схоже на зірочку. А іноді квіти отримували назву на честь якоїсь людини. Так, бегонія названа на згадку Мішеля Бегона, губернатора у Сан-Домінго. А фукцію назвали на згадку німецького лікаря Леонарда Фукса, який склав цінний травник. Софія з цікавістю слухала історію про квіти. Тітка Валя, а як ви запам'ятали стільки назв? Захоплено спиталася дівчинка. Просто я дуже люблю квіти. А коли когось любиш, то ім'я швидко запам'ятовується. Я впевнена, що для Бога кожна людина – це чудова квітка. Важливе. Пам'ятай, тебе Господь знає на ім'я. Він тебе дуже любить.